це місце, де можуть фахівці перекладу обмінятися досвідом, дізнатися якісь цікаві можливості, поспілкуватися з колегами. Так розповідає учасник фестивалю з міста Буча поет-перекладач і дизайнер Лесик Панасюк. Чоловік каже, він був на першому фестивалі, презентував свої переклади. Зараз знову тут. Ми будемо говорити про білоруську культури, білоруський переклад, білоруська революція. Це цікава література, і в них дуже подібна історія до нашої, але трошки гірше склалась, ніж у нас. Це буде білоруський поет, ну, письменник Алесь Плотка, і я та Дарина Гладун, як українські перекладачі білоруської літератури, будемо обговорювати важливість білоруського перекладу. Трансляторіум – фестиваль, який допомагає дізнатися більше про сучасних перекладачів і про тих людей, чиї бачені твори ми читаємо, каже директорка фесту Тетяна Родіонова. Додає, що чекає на 40 учасників цьогорічного фестивалю протягом 3 днів, які він відбуватиметься. Лекції, воркшопи для саме перекладачів, так і зустрічі з авторами, з відомими учасниками літературного процесу українського, та різні дискусії, цікаві розмови, музичні виступи і мистецькі проєкти в просторі міста. Маємо дуже багато гостей з різних міст України, серед учасників і Київ, і Івано-Франківськ, і Львів. Тобто це дуже різні люди. І так само є навіть учасники з-за кордону. Є представники і представниці з Латвії, Литви і Білорусі. Львівська художниця Богдана Давидюк презентувала стінопис на фасаді бібліотеки для юнацтва. Мисткиня каже, коли працювала над ним, думала про людей, які працюють з перекладом. Це було насправді цікаво подумати, яка може виникнути з цієї система візуальна, і, власне, пробувати її втілити в просторі міста, який теж свого боку дає певні виклики, як аудиторія, яка тут найбільше залучена, і теж ідея самого фестивалю, і тема цьогорічного фестивалю, і теж зважати, звичайно, на якусь свою там, графічну манеру, щоб не зраджувати її в цій роботі. За словами Тетяни Родіонової, фестиваль, присвячений художньому перекладу, дає учасникам можливість неформального спілкування і обміну досвіду для перекладачів, початківців, студентів та усіх охочих, що цікавляться літературою. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.